на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «Нас всі 100». Сьогодні в нас, до речі, 30 вже липня. Слухайте, як скоро вже минає літо, вже майже минув другий місяць поспіль. Отже, зовсім скоро на Соборні відбудеться арт-зустріч. Я аби більше дізнатися, сьогодні запросила до студії організаторку заходу «Входження мистецтва в народ» Ріну Бударіну. Пані Ріно, я вітаю вас у нашій студії. Добре утро. Ось я щойно зазначила, що ось майже вже в нас липень підійшов до завершення. Скажіть, будь ласка, чи встигли ви відпочити? Хоча відпочинок у нас цього року трохи, мабуть, все ж таки відрізняється, тому що карантинні умови треба якось все ж таки спостерігати правильно, аби було здоров'я наше. Розкажіть, будь ласка. Ну, з відпуском все сложно, тому що у творчих людей поняття відпуску як такового немає. Поэтому все время пока пытаемся догнать то, что не успели за карантин, наверное, так можно сказать. Поэтому отпуск может быть только осенью отдыхать. Ну, принаймні, якщо сонечко буде до вас таким, знаєте, щирим і дійсно теплим, то якраз відпустка і може вдатися. Отже, хочеться більше дізнатися про цю арт-зустріч, чому саме така назва «Входження мистецтва в народ», коли вона відбудеться. Ну, і ще буду питати обов'язково вас. Да-да. Сама ця встреча, це пленер, на яку можна буде прийти в це вже воскресенье в 16:00. На Соборную площадь. Что это вообще такое? То есть у нас есть такое представление о том, что пленэр – это очень такое камерное мероприятие, куда приходят только художники, которые как-то уже заявили о себе, да, ну, в принципе, или собираются какими-то группами, очень тихонечко, мало кто об этом знает. И вот, в принципе, я решила собрать людей. Я знаю, что очень многие рисуют, да, но как-то… И даже не говорят об этом своим там близким, друзьям, ну где-то себе, где-то на бумажках что-то зарисовывают, да. Какие скетчи, как зараз модно называть. Да, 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 да. Но как-то об этом стесняются, что ли, или не считают нужным, да, говорить. Но тем не менее, что-то с ними происходит. Почему мы берем в руки карандаш, да, бумагу и начинаем что-то делать? Вот. И я подумала о том, что… Как жаль, что у нас в городе очень мало таких мероприятий, куда можно свободно вот так вот прийти, в свободно в плане не в свободном доступе, да, а именно прийти и не бояться, что там кто-то на тебя не так посмотрит, да, подумает, ну блин, ну что ты за художник, ты же не художник, зачем ты сюда пришла? Мені здається, що раніше цей стереотип, він був більш розповсюдженим, а зараз це все ж таки відходить на задній план, і люди стають більш, скажімо так, відверті, так, відкритим у своєму хобі, і якщо вони вже прийшли з певною метою, то вони мають вже дійти до цієї цілі. Да, да, поэтому можно будет, в принципе, не имеет значения, есть у вас опыт рисования, или вы, ну, там, только недавно, возможно, начали рисовать, или задумываетесь об этом. На самом деле на площади будут как художники, которые давно, да, занимаются искусством, творчеством, так и абсолютно, ну, те, кто недавно, может быть, вообще круто, если придут, ну, то есть у меня школа рисования, очень много подростков, то есть я всех своих учеников приглашаю прийти порисовать, потому что мало того, что когда ты сам это делаешь, это одно, а когда, в принципе, ты в окружении таких же рисующих людей, это не может не заражать, да, и не может не вдохновлять. До речі, малювати чи писати, ось завжди таке питання постає, чи це залежить що? Это все на самом деле. Мне кажется, малювати – это больше про для себя. Ну, то есть, да, это больше про какую-то работу внутреннюю, ну, направленную, ну, вот и для себя. А писати, да, это скорее про… Вовне робота для того, щоб це. Ну, ось митці, як професіональні, так і початківці, які зберуться на Соборні, так вже цієї неділі, вони будуть малювати чи писати? Ось мені чомусь здається, що писати, якщо ні, то поправте мене. Я думаю, вообще на самом деле, ну, это ми так серйозно относимся к словам. Что просто иногда… знаєте, інколи так спілкуєшся з митцями, і вони тебе так обережно, але виправляють, тому що їх дратують такі помилки. Бувало таке. Ну, не надо к себе так серйозно относиться, наверное.
кое-кому. Поэтому тут... Ось зловили один інсайт вже, так, з нашої розмови. Скажіть, будь ласка, чи кожна людина може прийти ось так малювати, правильно? Вона може поставити мольберт, чи не обов'язково? Планшет можна взяти альбом, карандаші, краски. Це може просто обична ручка. Тобто, взагалі не має значення на самом деле. Якщо ви прийдете, ми навіть можемо поділитися тим, що у нас є. У всіх буде одне завдання щось писати, малювати, буду так казати, так, щоб нікого не образити. Або все ж таки кожен прийде і що побачить, то і буде зображувати. Вот. Мені кажется, тут треба, звісно, ну, не ставити якихось рамок, тому що ізначально мероприятие заявлено як відкрите, поэтому тут кто что захочет, да, кто-то может хотеть рисовать, например, соборную площадь, а кто-то людей рисующих на этой соборной площади. Поэтому тут все будет зависеть от того, что вы увидите, да, и что отзовется. Ну, а який час за який час має людина щось зобразити, показати, тому що, ну, мені здається, це дуже цікаво побачити, з чим люди прийшли, а з чим люди пішли. Ну, мы планируем, как бы, в принципе, 4-5 часов – это более или менее на пленере, на нормальную, ну, там, небольшую работу маслом. Поэтому в этот промежуток уже кто что успеет, ну, я думаю, успеет. Так, скажіть, будь ласка, хто буде з миколаївських таких митців, можливо, когось з них знають навіть наші слухачі? Ну, изначально вообще эта идея была мной озвучена Василию Никитину. И как-то он отозвался на это и говорит, ну, действительно, давай попробуем это сделать. Просто, ну, кто придет, ну, будем вдвоем стоять рисовать, будем вдвоем рисовать. А тут неожиданно, как бы, ну, когда я начала говорить, Василий начал говорить, как-то люди откликнулись. И вот на самом деле будет очень интересно посмотреть, кто же решится прийти, да, и как бы разгерметизировать своего творца, я это так называю, да, оприлюднить, что ли, его. Вот. Але ж на якусь кількість учасників цього арт-заходу ви ж все ж таки розраховуєте, тому що зазначили на початку нашої розмови, що якщо людина захоче щось зобразити, так, то ви навіть їй допоможете там з олівцями або що там да, буде. Ну, я візьму, звісно, все, що у мене є, мабуть, все, що нажито непосильним трудом, всі матеріали. Ну, я навіть не можу зарані взагалі представить, да, какое количество людей, потому тоже что в идеале мне, конечно, бы хотелось сделать какой-то вот такой флешмоб, наверное, ну, я не люблю это слово, но вот опять слова, словечки такие, да. Подходить, мабуть, да, найбільше да. Тут. Например, почему бы нам не сделать самый рисующий город в Украине? И не цікаво, собраться... я, до речі, про таке не чула. Собраться вот на самом деле всем вместе порисовать. Ну, мабуть, все ж таки, аби, скажімо так, ось цей флешмоб запрацював активно, то потрібно спочатку розкачати наш народ, щоб вони звикли. І тоді ось випливає наступне запитання, чи будуть такі арт-заходи, зустрічі, скажімо так, постійними або там щоквартальними? Я бы, конечно, хотела. Я вижу это, ну, минимум раз в месяц. Ну, на самом деле, многие собираются, только маленькими компаниями рисуют, да. Но еще вот с Васей мы планируем следующее мероприятие, да, оно тоже связано с рисованием. Удивительно, почему у нас люди очень, ну, стесняются даже или не видят необходимости вообще как-то проявляться. Я имею в виду не именитых художников, которые у всех на слуху, да, а вот людей, которые, может быть, уже годами рисуют, но как-то... Не открываются, так? Нет. Вот, и в этом случае вот мы придумали тоже следующее, это, наверное, это все будет связано одно с другим, наш Большой Николаевский порисуй, мы это так назвали, будет связан, то есть, с выставкой на открытом воздухе тоже николаевских художников, мы еще думаем, где мы это будем проводить, или на причале восьмом, или на площади, или вообще на Советской, ну, в том плане, что просто взять мольберты и в один день вот просто выставить свои работы.
на один день. То есть вот так вот потихоньку, я думаю, надо как-то вот это наше культурное пространство раскачивать. Да, щоб Миколаїв такий був більш відомий не за кримінал, так, а за якраз його культуру та культурне життя. Пані Ріно, я пропоную нагадати ще раз, о котрій і де потрібно збиратися. Наш большой творческий «Порисуй» будет проходить на Соборной площади возле фонтанов. Мы там все соберемся, потом, конечно, кто захочет, мы сможем разойтись в разные части площади. В 16:00 на Соборной площади встречаемся и будем вместе рисовать. Да, в это уже воскресенье 2 августа. Так, друзі, якщо ви чекали якогось дзвіночка, так, ось так, вважайте, що так, це дійсно він. Прийшло і розпочинайте, да. Не ховайте ваші малюнки, картини, портрети, я не знаю, будь-що. Ну, принаймні, спробуйте, правильно? Так, да, треба обов'язково спробувати. Пані Ріно, я дякую вам за цю розмову, за те, що завітала до нас зранку. Шановні слухачі, я з вами ще не прощаюся. Після музичної паузи розповім, що ще цікавого вам чекати цього дня. 100% енергії ранку.